через те, що вона важлива для вас. Принаймні я на це сподіваюся. Бо не перелічити, скільки разів за час підготовки роману до другого і пізніше, коли ми готували тур, я хотів зупинитися, скасуватися. Проте я також усвідомлюю, що росіяни прийшли сюди не по території. Вони тут, бо хочуть, щоб не було нас. Я постійно думаю про те, скільки за час повномасштабного вторгнення не опубліковано українських книг, не записано українських пісень, не знято українських фільмів чи не зіграно українських вистав. І тому я дякую вам, що ви прийшли. Я вдячний за те, що ви тут. Бо таким чином ви надаєте хоч якоїсь значимості тому, що роблю я і що роблять чудові люди довкола мене. Дякую.